Поліція зрізає замки з корпусів києво печерської лаври, де раніше зачинилися віруючі та чинці у УПЦМП. Як повідомляє ОПЦ, 15 серпня правоохоронці увійшли до 57-го корпусу лаври. Те саме відбувається у 54-му та 58-му корпусі. Раніше мінкульт обмежив доступ до нижньої лаври, де мешкають чинці московського патріархату. Раніше господарський суд Києва зобов'язав ОПЦМП повернути національному заповіднику Києво-Печерська Лавра, 79 об'єктів із нижньої лаври. Тоді чинці заблокували вхід до приміщень працівникам заповідника.